12 липня Православна Церква вшановує святих апостолів Петра і Павла, історію яких розповідає Новий Завіт. Доля сподвижників Христа була нелегкою, як у їх учителя. Земне життя вони віддали у стражданнях під час правління імператора Нерона. Апостолу Петру була відсічена голова, а апостол Павло був розіп'ятий вниз головою, ногами доверху. Зачасту цей символ святі отці Православної Церкви використовують як знак того, що апостол Павло показує, що нам, грішним, необхідно своїми ногами досягати Царства Небесного. Службу Божу на честь святих Петра і Павла проводять щороку 12 липня, ще починаючи із 4 століття. Саме у цей день мощі святих було перенесено до Константинополя та на їх честь збудовано собори. Свято Петра і Павла вшановує розум, мудрість, духовну міць. І сьогодні ми їх прославляємо молитовно і беремо за приклад і взірець у своєму повсякденному земному житті. Життя апостолів, кажуть священники, яскраве свідчення того, що кожен, аби мав велике бажання і віру, здатен змінити життя із гріховного на благочестиве. До Петра віряни особливо готуються, печуть, прибирають, зрештою зранку йдуть до храмів, думаючи про духовне – добро, любов до ближнього, милосердя. В окремих селах, якось у Журбинцях на Бердичівщині, святкують храмове свято. Хочу привітати усіх православних християн із сьогоднішнім святом, свято пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Також вітаю і іменинників, які носять ім'я Петро або Павло. Бажаю їм від щирого серця міцного здоров'я, як фізичного, так і духовного, вдосконалюватись під час свого земного життя і досягати святості.